Путін – військовий злочинець, Росія заплатить за свої злодіяння, а весь цивілізований світ є і буде поруч з Україною. Основні тези, на яких наголосили посли країн G7 під час зустрічі у столиці. Зібралися разом на спеціальну подію Київського безпекового форуму. Посли країн Великої Сімки зізналися, мали скептичні прогнози щодо саміту миру і тих, хто долучиться до нього. Та нині задоволені спільним результатом, як і вважають вдалими саміт групи семи. Головно – спільне рішення про заморожені російські активи та прибутки від них на користь України. Путін має тільки один шанс – це втомленість партнерів України. І то, що ми демонстрували через такі три події, це що ми не втомлені, що ми разом з Україною зараз і назавжди. Використання активів Росії. Ми вважаємо, що це тільки перший крок. Я знаю, що має бути конфіскація всіх активів, але це перший крок, і я думаю, що прагматична і дуже корисна. Тому що через використання прибутків на такі активи ми можемо мати позики для України на вартості 50 мільярдів доларів. То зараз Росія платить за оборону України. Важливо зауважити, що ми бачимо, що єдність поширюється не лише на країни Великої Сімки, а й за її межі. Ще ми бачимо війну на виснаження України та економічну дестабілізацію. І я вважаю, що навіть удари по енергетичній інфраструктурі робляться для того, щоб дестабілізувати економіку України. Тобто підтримка України означає підтримку економіки, стабілізації та зростання. Під час зустрічі дипломати додали, те, що спочатку здається малоймовірним, стає реальністю. Представник посольства Франції в Україні наголосив, лише консолідація зусиль усіх партнерів довкола захисту України дає результати. Підписання безпекової угоди в лютому, а зараз майже всі країни Великої Сімки, плюс багато інших країн, зробили те, що було розпочато в лютому. Я пригадую заяву президента Макрона у червні у Нормандії про підготовку солдатів, нові винищувачі «Міраж-2000», які Франція готова передати Україні, виділення нової позики на відбудову. Берлін – успіх конференції з відбудови, Велика Сімка – використання відсотків. Нелегко було досягти таких домовленостей, але колективно ми це зробили. Колективна підтримка України під час війни та виконання і нашою країною усіх зобов'язань. Посли країн групи семи наголошують, навіть під час бойових дій перед Києвом важливі цілі, зокрема, членство в Євросоюзі. І партнери готові стати опорою і на цьому шляху. Кажуть, він теж буде непростим, але лише від зусиль українців залежить подальший успіх. Зараз є чимало того, що може зачекати до завершення війни, але багато чого можна зробити зараз. Особливо у соціальній сфері було чимало пропозицій щодо приєднання до процесу з Польщі, Франції, з регіонального рівня, експертів з різноманітних процесів підготовки України до повноправного членства в ЄС. Я добре пам'ятаю, як Польща приєднувалася до ЄС, як це було складно. Але це також сприяло трансформації Польщі і Європи. І багато з того, що передрікали в ті часи, не справдилося. І все було нормально. Щороку ми видаємо звіт. У жовтні-листопаді цього року буде також щодо України. Із чітким моніторингом виконання зобов'язань і реформ щодо усіх важливих глав, яким необхідно відповідати. Знаю, що дорога буде нелегкою, але врешті-решт переконаний, що це буде успішний шлях. Війна в Україні триває уже 10 років. Майже 3 – це повномасштабне вторгнення. І цей воєнний конфлікт може бути ще довшим. Та дипломати переконані – Росія і злочинець Путін безальтернативно будуть покарані. А от з Україною партнери будуть до переможного кінця. Олена Рибінська, Микола Довгий, «5 канал». У Харкові відзначають випускні. Через постійну небезпеку обстрілів свої свідоцтва про освіту діти отримують у безпечних укриттях. Як це відбувається, бачила наша Оксана Нечепуренко. На власне випускний Уляна Черкашина прийшла у сукні-вишиванці. Каже, давно спланувала саме таке святкове вбрання. Сукня та орнамент до неї обирала через інтернет. Знаю, що є на Західній Україні така традиція, що більшість дівчат все ж таки відсвяткують його у вишиванках. Мені теж хотілося долучитися до такої традиції, стати такою випускницею у вишиванці. Попри тривоги та постійні обстріли, Уляна не виїжджала з Харкова, навчалася онлайн. Та каже, на випускне у сховище все ж не розраховувала. Я уявляла, що це буде повним класом, це будуть мої друзі, це будуть мої однокласники, ми зберемося усі разом, ми матимемо дуже, я би сказала,
особливо пишний якийсь випускний, але, на жаль, дехто за кордоном, дехто в інших областях, і такої змоги зібратися прям повною нашим класом у нас немає, на жаль. Сирени у Харкові не вщухають. Сигнал про повітряну небезпеку лунає у день випускних, тож, щоб діти змогли безпечно відсвяткувати, усі заходи відбуваються в укритті. В нашій школі нема укриття, і тому оцей випускний саме для дітей – це велика радість. Якесь свято для них також повинно бути, ну, хоч якесь. Бо вони, мало того, що вони навчалися дистанційно в умовах ковіду, в умовах військового стану зараз. Наша дитина, наприклад, ми не виїжджали з Харкова і весь час перебували у місті. У цьому сховищі діти шкіл одного з районів Харкова. З міркувань безпеки присутня обмежена кількість випускників. Тут лише медалісти. Освітяни кажуть, цьогоріч побили навіть довоєнні рекорди з успіхів у навчанні. В цьому залі зібралися 41 медаліст. Всього в районі в цьому році 68 осіб. Деякі дітки не змогли, були відсутні по причині того, що вони знаходяться не в межах Харкова і навіть не в межах України. Це результативне. У нас рік, ми маємо вже достатню кількість дітей, які отримали 200 балів, здаючи НМТ. Золоті та срібні медалі випускники отримують із рук Харківського міського голови. Серед нагороджених – і Уляна. Майбутня фахівчиня з кібербезпеки. Після свята Уляна ділиться враженнями. Каже, задоволена, що виборола золото в навчальному марафоні. Це була моя така мета маленька, я її досягла. Далі будуть якісь вищі висоти, які я буду досягати. Але це така моя перша велика перемога. Важка. Ну, нелегенька. Вона важко заробилась. Це тяжкий труд. Найближчими місяцями випускниця відпочиватиме, а далі поновить навчання вже у Харківському виші. Опановуватиме кібербезпеку чи штучний інтелект. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Помста за знищену мрію. Українці створили лімітовану колекцію прикрас із уламками легендарного літака. Все для того, щоб українські розвідники провели блискавичну операцію із знищення окупантів. Віталій Залевський продовжить. Вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Коли над тобою ворожі літаки, ворожі гелікоптери, ну це страшно. Запеклі бої за Гостомельський аеропорт згадує парамедикиня Галина Алмазова. Туди росіяни сунули у перший день великої війни. Жінка була на чергуванні, коли почула гул гвинтокрилів. Це були ударні вертольоти із ворожим десантом. Почалося пекло на землі за 25 кілометрів від столиці. Ворог відправив на цей напрямок свої найкращі підрозділи. Їх зустріли вогнем українські захисники. Бої не вщухали. Під постійною небезпекою поранених українських бійців рятувала Галина. Тоді на її очах росіяни знищили легендарний літак «Мрія». Я була дуже здивована, що до цього літак не був евакуйований з цього аеропорту. Це був такий шок у всієї команди, всіх тих людей, хто був долучений до захисту аеропорту. Росіянам вдалося ненадовго закріпитися на литовищі. Проте користуватися ним не змогли. Наші бійці пошкодили злітно-посадкову смугу. Коли Галина евакуйовувалася, забрала з собою уламок легендарного літака, який впав біля її авто. Я дуже хотіла би присутньою бути, коли мрія замріє в нашому просторі. Відновлена мрія. Після визволення Київщини від окупантів цей уламок залишався у Галини як пам'ять. Тепер він допоможе знищити тих, хто знищив легендарний літак. Це лімітована колекція срібних прикрас артефактів «Омріяна помста». У кожній з них є уламок легендарного літака. Це ми маємо злітну смугу всередині. І кожна мрія обов'язково злетить в своє небо, і кожна мрія приземлиться. Від ідеї до створення символічних прикрас минуло 3 місяці. Тепер кожен охоче зможе носити біля серця частину історії. Це була можливість перетворити щось дуже символічне, що ми, на жаль, втратили, в щось не менш символічне, що може з нами залишитися назавжди, прикраси. І при цьому зробити великий вклад в
тих, хто може безпосередньо вплинути на хід війни і на її завершення. Благодійна прикраса у вигляді літака коштує майже 23 тисячі гривень. Коштовна копія турбіни – майже 4 тисячі. Купити символічні прикраси можна на сайті ювелірної майстерні «Карпенко», власник якої захищає нашу країну на передовій. Всі гроші обіцяють передати головному управлінню розвідки. Україна в даній ситуації знаходиться на вістрі цієї боротьби. Інструменти, які використовують наші кіберфахівці і розробники, є передовими. У багатьох випадках аналогів справді немає, тому що весь світ дивиться на нас, як ми долаємо ворога. Нові технології допоможуть змінити ситуацію на полі бою. Це буде помста за знищений легендарний літак «Мрія», яким захоплювався увесь світ. Віталій Залевський та Олексій Тиченко, «5 канал». Що ж, таким був інформаційний день. Дякую всім глядачам, хто був протягом цього дня з нами. Можу побажати на сам кінець вам лише тихої і мирної ночі.